Я лише на то звернула увагу, що дуже, дуже близько мігалка. Думаю, кому погано, за ким приїхала скора. Виглянула пожарна, а там ну, вже потушили. А то коли підпал стався? На зорях. На зорях. Дуже темно, світло на фонарі виключено. Хто був, ніхто не бачив. У 5 вже всі сусіди ну, там добре, стояли. Але коли почалося? Коли почалося горіти, я не знаю, але у півночі ще нічого не горіло. Десь у 2-й годині почало трісконіти. Всі думали, що то град паде. Сусіди всі, а через годину, коли вже дуже сильно трісконіло, вже повиходили всі вони і виділи, що там горить все ужасно. Я свій 3:30 мені позвонили, що у вас горить. Так, зараз з вікна одразу видно, що щось там не так. Mm-hmm. І не скажу. Током навіть самі в шоку були, що щось стало.